Вітання, шановні глядачі. Сьогодні «Південні Лани» виходять у студійному форматі. Я Федір Бондар, і поруч зі мною наші сьогоднішні гості. Віктор Петрович Твердой, заступник директора департаменту агропромислового розвитку Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас. Вітаю. Олександр Васильович Петров, директор Миколаївської філії державної акціонерної компанії «Украгролізинг». Вітаю вас. Доброго здоров'я. У нас, на жаль, не так багато часу, а питань актуальних багато. Ну і почати пропоную вам, Віктору Петровичу, про найбільш актуальне, що сьогодні є в житті аграріїв, жнива, ну і не тільки. Да, це дійсно актуальне питання. Ми завершили один із етапів сільськогосподарських робіт – це збирання ранніх зернових культур та ріпаку урожаю 2016 року. На сьогодні обмолочена, зібрана на площаді обмолочена площа 682 тисячі гектарів. Валовий збір ми отримали десь близько 2,3 мільйонів тонн зерна. Урожайність середня склала 33,1 центнер з гектара, що в цьому році більше на 3,3 центнера з гектара, чим в минулому на цю же добу, ну, на цю пору. Ну, якщо порівняти з минулим роком, то спочатку сподівання були навіть гірші, правда? Да. Тому, вважаючи те, що осінь така була дуже посушлива, і те, що ми десь не досіяли 100 тисяч гектарів через цю посуху, то дійсно це ранні зернові втіляють деякий оптимізм, що ми в кінці кінців отримуємо десь врожай, можливо, десь на рівні минулого року, може трошки менше, в залежності від того, що нам покажуть пізні культури. Якщо ми подивимося, хто ж перший закінчив збирання ранніх, це господарство Очаківського району. Ну, вони раніше розпочали, вони раніше і закінчили. У них трішки менше площі по збиранням, ну, тим більше вони є перші. Якщо ми подивимося по валовому збору, які в нас райони отримали більше валовий збір, це господарство, наприклад, Снігурівського району, вони отримали валовий збір 176 тисяч тонн. Це дуже такий суттєвий. Хоч по порівнянню з минулим роком у них було цей показник за 200 тисяч, трошки знизився. Це вже остаточні дані, чи все ж таки? Ні, це оперативні дані. Остаточні дані десь будуть після 15 серпня. Подивимося, що нам покаже статистика. Ну, будемо надіятися, що статистика підтвердить ці результати, і ми будемо мати, можливо, навіть десь буде більше показники. Ну, це ми потім ще подивимося, порівняємо. Господарство Вітовського району, вони забрали 167 тисяч тонн. Господарство Баштанського району зібрали майже 160 тисяч тонн. Це у нас, як то кажуть, тройка лідерів, які по валовому збору. А якщо говорити взагалі, то ще 13 господарств, вони вже, ну, вони вийшли через цей показник в 100 тисяч гектарів. Зараз господарства приступили до збирання круп'яних культур, і якщо брати по пізнім зерновим культурам, те, що нам ще предстоїть це брати, то у нас таких зайнято площ 148 тисяч гектарів, з яких під кукурудзу 122 тисячі гектарів. Маємо надію, що дещо ще збільшимо валовий збір зернових культур. Хоча я хочу сказати, що якщо, ну, ви розумієте, що погода може принести небажані сюрпризи. Якщо зараз станом на 28 липня, по даним нашого гідрометцентру Миколаївського обласного, то в ґрунті до 20 сантиметрів, наприклад, під кукурудзою і соняшником, в таких районах, як Вознесенському, Баштанському, Березнігладському, запаси влаги нульові, тобто відсутні запаси влаги. А в Снігурівському і Первомайському запаси влаги складають 1-3 мм при нормах
6-13. Ви розумієте, тому це буде... Спека дається знаки. Так, істотно може знизити врожайність. Тому прогнози робити зараз, скільки ми остаточно, що ми вийдемо, ми, мабуть, цього не будемо. Зараз в господарствах області продовжується збирання овочів, картоплі. І також ведеться підготовка ґрунту на звільнених площах під посів озимих культур. Розумієте, це ланцюг сільського господарства. Збираємо одне, готуємо під інше, засіваємо, доглядаємо. І це, як то кажуть, безперервний процес іде одне за одним. Тобто, як то кажуть, розслабитися в сільському господарстві неможливо. Саме той, хто все робить вчасно, той, зрештою, і отримує результат. І той, хто вносить достатню кількість і добрив, і якісне насіння, той отримує достатньо добрі врожаї. Якщо брати те, що, наприклад, зараз вже десь 51 тисячу тонн мінеральних добрив вже заготовлено в господарствах, засипано десь 41 тисячу тонн насіння. Тобто робота йде, і ми, як-то хотілося, не хотілося, ми вже готуємося, десь у нас тримаємо в пам'яті, що у нас впереді осінні польові роботи. І хотілося б, щоб краще були погодні умови, чим минулого року, щоб ми могли дійсно те, що ми прогнозуємо, те, що ми плануємо, ті площадя, які повинні бути задіяні за сіні, вони повинні бути всі використані. Я ж кажу, 640 тисяч гектарів у нас вже, по суті, підготовлено до посіву. Віктор Петрович, у нас, вибачайте, не так багато часу, треба все ж таки кілька слів хоча б сказати про дуже актуальне сьогодні питання, те, що в Новоодеському районі сьогодні знов спалах африканської чуми свиней. Я розумію, що це не буквально ваше, що займаються цим більш специфічні органи, і тим не менш, хоча б кілька слів, будь ласка, що там зараз робиться? Да, дійсно, випадок з захворюванням на африканську чуму свиней в місті Нової Одеси, так, є такий випадок, він підтверджений. 29 липня відбулося позапланове засідання, відбулося Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Миколаївській облдержадміністрації під головуванням тимчасово виконуючого обов'язки голови облдержадміністрації Боня, Вячеслава Валентиновича, за участю представників Новодеської радиоадміністрації, Новодеської міськради і інших установ, організацій, які до цього причетні. На цьому засіданні були поставлені чіткі завдання, встановлені строки виконання. І я хочу сказати, що, як то кажуть, на жаль, що це не перший випадок. Були такі випадки в нас і в Радівській, і Доманівський район, і Первомайський, Кривозерський. Тому вже напрацьовані певні міроприємства і по локалізації і по ліквідації цих наслідків. Я думаю, що вони той опит, який вже є, буде примінений в Новоодеському районі, саме в Новій Одесі. Я думаю, що ми цю незвичайну ситуацію усунемо. Дякую. Олександр Васильович, вам, мабуть, є що сказати. От ми доторкнулися того, що все треба робити вчасно. І, мабуть, техніка тут чи не найбільшу роль відіграє в тому, щоб все встигати. Розкажіть, що пропонуєте і, в принципі, чим можете бути корисні аграріям? Ну, щоб отримати стабільно високі урожаї сільхозкультур, наряду з високоурожайними сортами сім'ян, як казав Віктор Петрович, удобреннями, средствами защиты, технологиями, погодными условиями, як Бог дасть. Необходимо иметь еще высокопроизводительную, надежную, качественную сельскохозяйственную технику, которая бы смогла обеспечить выполнение всех этих полевых работ в лучшие агротехнические сроки. Вот свежий пример. Скажем, 20 лет назад на уборке зерновых культур в области было задействовано около 3000 зерноуборочных комбайнов. Площади зерновых практически не менялись. И уборка шла в календарный месяц. Это считалось хорошим. При лучших агротехнических сроках это 10-12 дней. Это если урожай убирать без потерь. В этом году те же самые площади убирали 1350 комбайнов. И если не учитывать дожди, то практически уборку завершили за 15 рабочих дней. Вот результат. И это
развития технологий. Говорит о том, что технический прогресс идет вперед. На смену Донам, вот о которых я говорил 20 лет назад, пришли Джон Дир, Кейс, Нью Холланд, Полесье, в конце концов, которые способны без потерь убирать в сутки 50 гектар зерновых. Раньше 10-12 гектаров, 15, это было рекордом. Это не пришло само собой. В течение последних 20 лет государство постоянно заботилось о том, чтобы технически перевооружались сельхозпредприятия нашей области. Это было и 30% удешевление техники за счет средств, выделяемых бюджетом. Это было и снижение кредитной ставки банками при покупке техники. И в 1998 году был впервые внедрен технический лизинг финансовый в сельскохозяйственное производство. В Николаевской области государственную акционерную компанию «Украгролизинг» представляет Николаевская филия. За 18 лет филиалам поставлено разных единиц техники, около 1200 единиц, на сумму более 160 миллионов гривен. Это тракторы, комбайны, сеялки, дождевальные машины, птицекомплексы. В общем, самый широкий спектр сельскохозяйственной техники, который предлагает государственные предприятия. Нашими услугами за эти годы воспользовались и сейчас пользуются около 200 предприятий аграрных областей при наличии в среднем 1500. Возможности филиала позволяют ежегодно поставлять техники аграриям на 10-15 миллионов гривен, что мы, в общем-то, каждый год и делаем. Условия финансового лизинга следующие. Техника раньше была отечественных заводов, на сегодня предлагается и импортная техника согласно тендерам. Отечественных заводов порядка 60 сотрудничают с компанией «Украгролизинг», и с этого года началась поставка импортной техники. Цены заводские, срок лизинга 3-3,5 года, первоначальный взнос 25%, кратность платежей от месяца до полугода. Удорожание техники, включая страхование, в год получается 12%. Ну, ни один банк не предлагает такую кредитную ставку. В отличие от коммерческих лизинговых структур, цена техники на протяжении действия договора лизинга остается неизменной, причем не привязывается к курсу доллара, который скачет вверх-вниз. Порядок приобретения техники следующий. Ну, мы тесно сотрудничаем с департаментом областным, с управлениями районами сельского хозяйства или агропромышленного розвитку. Значит, на сайтах управления есть наш перечень полностью. Вот. И если заинтересовался фермер или одноосебник каким-то видом техники, он обращается с заявкой на филиал. На указанную технику разрабатывается график. Если аграрий устраивает все, собираем пакет документов. Пакет документов такой же приблизительно, как для получения кредита в банке. Документы везутся в компанию, и если лизинговый комитет принимает положительное решение, заключается договор поставки. Срок написания заявления, заключения договора и получения техники не более 30 дней. Чем это выгодно для мелких и средних фермеров? Полминутки буквально. Во-первых, то, что если купить технику за наличные, скажем, трактор МТЗ-82, стоит он 450 тысяч, грубо говоря. Это надо из оборотных средств выложить 450 тысяч, тем более не докупить удобрения, топливо или что-то не докупить. Здесь же 25% это 100 тысяч. И та же самая единица техники у тебя, и ты начинаешь в течение 3 лет потом выплачивать. Дякую всім, хто був з нами. Сподіваюсь, що ви почули сьогодні щось для себе корисне. Побачимось в ефірі.